селище Мар'їнку та сусідню Красногорівку знову взялися обстрілювати. Кілька десятків влучань у житлові будинки. Є поранені. На передовій побував Борис Сечалко. Там познайомився із мамою Мар'їнки, відомою патріоткою та волонтеркою Аліною Коссе. Вот Гвостков. Это гранит. О, ну. Ну, а это вот... Командувач АТО? Нічого собі. На прапорі підписи чи не всіх командирів, які боронили і відвоювали Мар'їнку. Прапор непростий. На її будинкові провисів увесь час окупації міста 2014-го. Некоторі говорили, зніми цю тряпку, а гріха подальше. Но для мене це було самим большим гріхом вообще зняти. Ну, нельзя предавати близького человека, нельзя предавать страну, где ты живешь. Нельзя. Это предательство. Це Аліна Коса. Її журналісти називають мамою Мар'їнки. Волонтерка і, мабуть, найпалкіша патріотка України в місті. Сама з Донецька терористичної республіки зненавиділа, коли побачила в телевізорі, як у школі, де вона вчилася, проводять референдум. Вони украли у мене дитинство. Я видела те коридоры, я видела то фойе, где я бегала. И когда я увидела вот это весь ужас с продажей картошки, морковки и этими лицами, просто у меня автоматически отрезалось все это. Тепер у гаражі пані Аліни харчі для військових, а в хаті раз-пораз з'являються нові коробки з одягом для вояків. Каже, війна всього навчила, а найперше – виживати. Ось нині погано працює телефон, і це недобрий знак. А це вже, да, це вже замечено. Як зникає інтернет і зв'язь, значить буде обстріл. Знак був недарма. В сусідній Красногорівці починається бій. Мар'їнка, Красногорівка, вся околиця навколо Донецька цими вихідними знову загриміла. Ось це, до речі, абсолютно свіжий приліт міни. Насправді, чуєте, зараз буквально перша година дня. Ось там, на краю Красногорівки, знову щось гримить. Всім живим, всім страшно. Живим, і вам би було страшно. Уже страшно, якщо чесно. Да. Боятися насправді є чого. Після останнього артобстрілу двоє місцевих у лікарні. Дружина пана Володимира, ось його паркан і вікна. Коли це пол-дванадцятого случилось, ми от вже лігли спали, я сонний. Жену сильно щось, вона якби і руку, щоб не дійствувала. Ось прямо сюди скола. І брат Тетяни, нині вона із кількамісячною донечкою, стоїть у черзі по плівку на вікна. Шибок тепер нема. Брату в ногу осколок попал. Сейчас лежит в больнице, вытянуть не могут. На улице, да, вышел во двор, его ранило. После этого потом уже никто во двор не выходил. У комендатурі розповідають, останні три дні гатять винятково натхненно. Якщо раніше били вночі, то нині і вдень. 19 попаданий. 19 попаданий? Да. А з чого? Ну, 120 міномет. Да, нашли ж. Хвостовики, взрыватели, осколки. Да, там вообще никогда не было позиции, и они теоретически не могут там быть. Это жилой сектор. Мама Мар'їнки, пані Аліна, ділиться ще одним військовим спостереженням. Обстріл терористи починають саме із Мар'їнки, а потім потроху беруться до Красногорівки. Тим часом вона прибула до свого головного робочого місця. Дитячий будинок творчості. Ним завідає вже 15 років. Багато разів їй пропонували приїхати в інше місто і навіть у іншу державу. У мене син давно на контракті, він працює в Арабських Еміратах. І ви не згодились жити в Арабських Еміратах? Так. Да. Я вважаю себе відповідальним за тих людей, з которыми я работала. Це часть моєї житті. Будівля потребує ремонту. Самому центрові потрібні нові інструменти, нове обладнання. Пані Аліна не приховує, жити тут тяжко і холодно. В місті досі не полагодили газогону. Втім, її гріє мета. Мама переконана, самими лише гарматами у війні не переможеш. І ми завжди говорили, що потрібно любити свою родину, що потрібно любити Україну. Я бачу, що от такими капелька за капелькою потрібно все це робити. А як ви думаєте, як довго тут ще все буде? Довго. Борис Сечалко, Олексій Миронко та Андрій Устинкін. Програма «Вікна» СТБ.